Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні ми дивимося мою Audi A4 B5 99-го року випуску з пробігом 134 тисячі кілометрів. Люблю, друзі, я такі варіанти, не викатані, з малими пробігами, стараюся їх викупити в Європі. Небагато насправді таких варіантів. Подивіться конкретно цей варіант. Немає навіть висічки на капоті, ідеальні фари, ось така машинка, нічого взагалі не заюзано. Єдине, що я зробив по ній, це замінив ліству. Ліству по дверках. Чотири таких молдінга я вчепив. Перед тим пройшовся кислотним ґрунтом, таким зеленим. Того може казатися, що там, от бачите, трошки зелений, як ніби мох, але там не мох. Це просто кислотний ґрунт. Залив для того, щоб не було рижиків там. Ручечки, бачите, трошки такі, от видно, що чуть-чуть порижіли. Ну, бажано їх перекрасити, але в цілому, дивіться, який вигляд машини. Це ще вона не полірована. Не полірована, не тонована. Просто я накинув на неї ось такі диски від іншої Audi з зимовою гумою. І поки що я на ній ось так і катаюсь. Вся в рідній фарбі. Зараз візьмемо прилад, пройдемося. Вся ціла, немає ніяких таких глибоких царапин. На бампері там трішечки треба сполірувати. Трішечки притертість. От. Але я думаю, після поліровки ця машина буде ідеальна. Ось така є притертість на бампері. І, здається би, все. По салону також вся ціла. Взбита, дуже взбита по ходовій. Ну, це я катаюся, вона трошки бруднувата, бо я на ній зараз катаюся. Стан керма. Підігріви сидінь працюють. Магнітола працює, магнітола це тут не штатна. Ось така вона ця машинка. До речі, це дуже зносостійкий салон. Тут хоч 200, хоч 300. Він плюс-мінус буде однаковий. Є підлокітничок, це приємно, зручно. 5 передач, 1,6 МПІ. Восьмиклапаний двигун. Старий, так би мовити, але в той же час надійний. Позаду також все добре. Давайте відкрию ще капота. Язичок це є невідломаний на місці. Захист двигуна під капотом. Все в порядку, повністю все в порядку. Хочу її тільки ще обслужити, завести, щоб поміняли масла, фільтра, передивилися все там до антифризу, гальмівної рідини і до всього. Ось так виглядає машина під капотом. Я дивлюся на колектор, я розумію, от подивіться. Якби тут було дуже багато пробігу, він би не виглядав так гарно. Ну, це моя така догадка. Також я дивлюся на радіатор. Подивіться, як він виглядає. Всі соти на місці. Трошечки брудненький, але 133 пробігу це, ну, теж пробіг, в принципі, але невеликий. Для такої машини так точно. Ну, і ви точно запитаєте, яка ж тут історія цієї машини. Вона їздила до 2012 року. Є сервісна історія. Є ключики, примірнички на ключики. Два ключі взагалі як нові. Сервіски як такої великої немає. Оця сервісна книжка. ВІН-код тут ви можете бачити. І ось тут сервіска по роках. Сьомий рік. От, 11-й рік. Останній запис тут є. Далі записів не було. Але ця машина прийшла на зимовій гумі. Ось там вона стоїть. Зараз я вам її покажу. Зимова гума 2012 року. Практично нова. І тут в мене є розуміння, що от в 11-му році останній запис. Потім туди накинули зимову гуму. Ось вона. Так виглядає ця гума, такий протектор. Ну і отут є дата 15-12. На звичайних металевих дисках. Ну, я думаю, ця гума є індикатором того, що в 12-му чи там 13-му році її накинули на автомобіль. І, в принципі, з тих пір машина толком не їздила. Маємо те, що маємо. Давайте пройдемося її приладом. Подивимося, що тут по лакофарбовому покриттю. Просили мене в попередньому відео не закривати пальцем показники. 121, 121, 122, 142, 116. 116, 117, права дверка 117, 105, 120, 107, задня дверка 113, 103, заднє праве крило 135, 113, 113, задня кришка багажника 102, 115, 103, 95. Ліве заднє крило 144, 144, 115, 126. Ліва дверка 138, 114, 114,
115. Передня дверка 108, 120, 111, 116. І переднє ліве крило 146, 133, 117, 126. Автомобіль повністю в рідній фарбі. За цей рік це, напевно, п'ята чи четверта ось така Audi, саме A4 B5 в мене. Це найкращий варіант, найкращий екземпляр з найменшим пробігом і з найкращим станом. Ось саме цей екземпляр. Поки що, напевно, я її продавати не буду, а якщо буду, то дорого. 5,5-6 тисяч доларів десь, того, що нічого подібного на Авторія немає. На Авторія 200 плюс пробіги. Немає, ну, 130 пробігу, немає таких машин взагалі, якщо ми говоримо про A4 B5. Поки що не буду продавати, обслужую її і буду кататися. Ну, як кататися. Є на чому, в принципі, кататися, але машина буде стояти. Я там, якщо мені треба кудись поїхати, в мене є на чому поїхати. От якось так. Хочу її затонувати. Це перше, що я думав. І мені не подобається, що вона така висока. Ну, з однієї сторони подобається, з іншої не подобається. Подобається, тому що скоро зима. І, в принципі, те, що вона висока, це не є мінусом. А не подобається це візуально. Якби вона була чуть нижча, я думаю, вона б була б ще гарніша і ще затонувати. І буде круто. Обслужую її потім. Що мені ще не подобається з мінусів? Зараз я вам покажу. Вийшла з ладу приборка тут. Немає палива, треба її ще заправити. Дивіться, як виглядає приборка. Це доволі часте явище. У нас була теж недавно Audi A4 B5. І стрілка, от, наприклад, бака, вона показує, що тут є паливо, а значок говорить, що його немає. Тобто стрілка бака, стрілка температури, вона обманює. Так само і запалася ось ця стрілка акумулятора. Тому, напевно, приборку я просто візьму і поміняю. От 134 пробігу, 0,88. Виглядає ось так. Є якісь потертості, але кому не показую знайомих цю машину, всі вірять пробігу. Я теж вірю цьому пробігу. А вірю я цьому пробігу тому, що є з чим зрівняти. Тому що катався на різних таких машинах і в їзді ні одна із них так не їхала. Взбито настільки. По-любому, майже по кожній були якісь моменти, там десь там кісточка, там речажок, десь трошки селінблок. Тут взбита дуже. Я її ще передивлюся по ходовій, щоб точно знати, чи там все добре. Передивимось її по двигуну, поміняємо кругом масла, рідини, можливо ГРМ, якщо треба. От. І буде ось такий екземпляр в мене. Друзі, ну а я вам дякую за увагу. Напишіть, до речі, яку би ви хотіли бачити машину з малим пробігом. Можливо, пошукаю. Можливо, якась інша Audi, можливо, B6 кузов, можливо, B7 кузов. До речі, ось там я продаю в B7 кузові Audi. Можете подивитися на моєму каналі. В принципі, це все. Я пішов працювати. Всім вдалого дня!